Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом бачити, що робиться. А Моджахеде попереджало це, його і прибрали. Передсмертне відео військового набирає популярності. Він просив їх зупинитися, бо буде пізно, не послухали далі мовою оригіналу. Я хочу напомнити кожному із вас, знаходящемуся під куполом Верховної Ради, о тому, що в першу чергу ви є обслуживающий персонал українського народу, который со своих налогов платит вам зарплату более чем 200 тысяч, который со своих налогов содержит вас, который выбрал вас и дал вам не привилегию имени депутат, а ответственность имени депутат для того, чтобы вы, как наемные работники, сделали жизнь этого народа лучше. И сегодня, когда каждый день, каждую ночь ЗСУ своей жертвой рискует своим здоровьем, своим телом, своим духом, своим разумом ради безопасности и свободы Украины и украинского народа, вы вообще не имеете права кого-то из нас лишать каких-то надбавок, льгот, премий или прав. И перед тем, как принимать какие-то решения, я предлагаю каждому из вас сжать свое очко в железный кулак, так, чтобы можно было кусать арматуру и колючую проволоку и приехать на нулевую линию. Сварить кофе в блиндаже с парнями в стаканчиках из пластиковых бутылок на сухом спирту, тушенки похавать, посидеть под обстрелами, сходить в штурм, отбить штурм. Хотя бы на неделю приезжайте. Потом возвращайтесь под купол Верховной Рады, если доживете, конечно. И я посмотрю, как у вас рука дрогнет или нет. Лишать прав лучших сынов Украины. Именно прав. В принципе, ведь у ребят-то рука не дрогнет. До новых встреч. Берегите себя и своих близких. В той же час тут міністр фінансів Марченко почав розповідати, що грошей на мобілізацію немає, типу військові повинні йому знайти гроші, охуїв, пише Тарас Загородний. Найшвидший спосіб – це емісія держпаперів від Мінфіну під 5% річних на 5 років на 400 мільярдів гривень, які викуповує НБУ. У 2022 році НБУ зробив емісію і нічого страшного не сталося. Якщо НБУ буде говорити, що неможливо, то саджати увесь склад правління НБУ за протидію ЗСУ бажано пожиттєво з конфіскацію майна, у проводити їм до камер нових сплат правління НБУ з легідним питанням. Все зрозуміли. Де ще знайти гроші? Скоротити шануша на лікарів та вчителів, обмежити імпорт товарів, які виробляються в країні. Наприклад, тільки алкоголю імпортували на 1 мільярд доларів. Гроші підуть у нас, наші робочі міста. Притиснути експортерів на трансферному ціноутворенні. Парафія Марченка, митниця парафія Марченка, фіктивний ПДВ парафія Марченка та багато чого іншого. Взагалі, наші фінансисти та банкіри потрібно нещадно зачищати з конфіскацією майна та забороною працювати в країні назавжди. Вони готові маму продати за можливість жити у Лондоні, не те, що людей, які зараз гинуть на фронті. Більше посадок, більше ресурсів для війни буде і більше живих воїнів залишиться. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!